Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 25 квітня. Сьогодні у випуску. Олександра Лисенка «Батьківщина» обрала кандидатом на посаду міського голови. Перший пішов. Анатолій Жук зареєструвався кандидатом у мери Сум. Проїзд в маршрутці 3 гривні. Перевізники попереджають про страйк. Олександра Лисенка одноголосно обрано кандидатом на посаду міського голови. Таке рішення прийняла конференція Сумської міської організації ВО «Батьківщина». За словами очільника обласного осередку партії, нещодавно обраного секретарем Сумської міської ради, на виборах 25 травня він представлятиме демократичні сили, підтримку яких вже заручився. На порядку денному другого етапу міської конференції «Батьківщини» єдине питання – висунення кандидата на посаду міського голови. До розгляду пропонують і єдину кандидатуру. Очільника обласного осередку партії Олександра Лисенка. Переконують, він має довіру громади, бо довів їй свою відданість. Найважкіші, скажімо так, часи, хто взяв на себе відповідальність за організацію роботи Майдану в Києві. Одним з перших наметів стояв це Майдан міста Суми та Сумської області на Майдані в Києві. Першим в області постав Майдан руками і за ініціативою Олександра Миколайовича Лисенка. Громада вас підтримує і громада, в общем-то, довіряє вам, як чоловіку, який вместе з громадою пройшов Майдан київський, пройшов Майдан Сумський, не розтерявся в складну минуту. Не менш важливою рисою кандидата білосердечні називають порядність. Олександр Лисенко говорить, сьогодні як ВО міського голови, представник влади, має за свою мету привчити чиновників працювати чесно і прозоро, без тіньових схем. Ми влада, яка дає можливості до роботи і встановлює правила. Депутати приймають рішення, виконком їх виконує. І найголовніше для нас сьогодні прозорість. Ті порушення, які сьогодні ми фіксуємо, ті порушення, які сьогодні є в прокуратурі, в міліції, з якими звертаються люди, я вважаю, що треба це змінювати. І для цього наша команда повинна прийти. Кандидатуру Олександра Лисенка учасники конференції підтримують одноголосно. Сам же висуванець озвучує не особисті, а спільні завдання. Це не ми з вами йдемо у владу, партія «Батьківщина». У владу йде громада міста Суми. Ми сьогодні з вами повинні взяти на себе відповідальність за те, що ми будемо робити, які у нас будуть плани. Брати сьогодні на себе таку відповідальність дуже складно, але хто, якщо не ми? На сам кінець Олександр Лисенко подякував за довіру однопартійцям та громадським організаціям, що його підтримали. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. Перший пішов. Анатолій Жук офіційно зареєстрував свою кандидатуру на посаду Сумського міського голови. Депутату Сумської міськради, очільнику департаменту містобудування вдалося зробити це з третьої спроби. Причина – затримки у закритому казначейському рахунку для обов'язкової застави у майже 6 тисяч гривень. Ми вам желаємо успіху, а від мене лично, не як від члена комісії, да? А як від жителя. Я хочу, щоб тротуари зробили такими, щоб жінки могли на каблуках ходити. Анатолій Жук йде на вибори очільника Сум як самовисуванець. Після оформлення всіх необхідних документів у якості першого офіційно зареєстрованого кандидата озвучує наступні кроки. А далі буде планомірна робота. Є чіткий медіаплан, є заплановані зустрічі з нашими жителями, з нашими збирателями. Я попытаюсь донести свої плюси, ті, які я зможу зробити для нашого міста. Я не буду багато розказувати, я не буду людям щось обіцяти, що я там зремонтую одразу за якийсь короткий період часу всі криші або всі ліфти. Я скажу концептуальні речі на кожній своїй зустрічі, а їх буде більше 40. І це тільки з людьми в їхніх каких-то там дворах, каких-то мікрорайонах, не вважаю градообразуючих підприємств. А градообразуючі підприємства будуть у нас в пріоритеті. Суми без маршруток. Понад 300 маршруток планують не вийти на рейс 29 квітня через страйк. Перевізники говорять, що змушені піти на це через фінансову скруту та небажання влади підняти ціну на проїзд до 3 гривень. Ціни підскочили, а тариф таки лишився на рівні п'ятирічної давнини. За словами Олександра Запорожця, Суми чи не єдине місто в Україні, де ціна на проїзд не мінялася з 2009 року. Нам завжди ставить Полтаву в примір.
Вот Полтава, рубль 75, вот Полтава, рубль 75. Так вот Полтава в прошлом году поставила 2 гривны, и в этом году Полтава поставила 2,50. Это если брать по сумским меркам, это 5 гривен. Потому что в Полтаве доезжают все до центра и уезжают все из центра. А у нас идет діаметральне. То у нас можна доїхати з кінця в кінець на одній машині. Якщо у Сумах все залишиться без змін, говорять перевізники, транспорт може просто зупинитися, бо не зможе працювати собі у збиток. В 2009 году газ стоїв 3,40 куб. На сьогоднішній день 7,98. Запасні частини подорожали від 4 до 5 раз. В 4-5 раз. Колесо стоїло 220 гривень. Сегодня оно стоит 720. На сегодняшний день мы не ставим вопрос о поднятии заработной платы своим работникам. Мы ставим вопрос о том, чтобы транспорт в городе Сумы остался. У квітні маршрутники звернулися до ВО мера с проханням вирішити питання щодо нової ціни на проїзд. Мы понимаем, что на сегодняшний день людям очень тяжело. То есть сразу навалилось и там и газ, и ЖКХ, и так далее, и так далее, и так далее. Мы говорим, не вопрос, сейчас дети ходят в школу, сейчас студенты ездят в институт и все. Мы готовы еще потерпеть до июня месяца. Чекати готові, але за умови, що виконком прийме рішення, що тариф на маршрутки із 1 червня буде 3 гривні. Про це перевізники заявили виконуючому обов'язки мера Олександру Лисенку під час нещодавньої зустрічі. Крайняя фраза забывается и говорится, договорились о том, что они не будут поднимать. Но не сказали, на каких условиях мы не будем поднимать. У зв'язку зі скрутним фінансовим становищем 29 квітня перевізники планують призупинити свою роботу до вирішення питання. Говорять, зі свого боку, завжди йшли на поступки місту, на кшталт оновлення автопарку. Тепер же чекають, що влада, враховуючи всі реалії сьогодення, піде їм назустріч. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Як ставляться сумчани до ймовірного підвищення ціни на проїзд та чи готові платити за нього 3 гривні? Дивіться далі. Це плохо. Діло в тому, що я пенсіонер, тому для мене це плохо. Все дорожає в країні, бензин в тому числі. Ну, це нормально. Ну, а як ціна може залишитися той же, якщо все подорожало на 30-40%? Це ж невозможно. Плохо, звісно ж. Лучше б зарплату підняли. Я не знаю, значить, не рентабельно, я не економіст, але мені не хотілося б, щоб було 3 гривні. Мені 2 устраює. Вы знаете, в нашем городе некуда ездить за такую цену. Зарплата не такая. Зарплаты очень маленькие в городе для того, чтобы поднимать цену. И город не настолько большой. Смотря на ситуацию в стране, вполне к этому нормально относимся. Все равно будем ездить. Это вообще безобразие, я считаю. Пенсионеру тогда все. Если срочно надо ехать, так 2 гривны хоть. А так с этой пенсией еще... Три мільйони податків – саме стільки задекларували сумчани цього року. Городяни, констатують податківці, не лише стали сумлінішими в виконанні податкового законодавства, а й багатшими. За тиждень до завершення кампанії обласний центр має 14 мільйонерів. 1 травня завершиться кампанія з декларування доходів, отриманих громадянами у 2013-му. Цьогоріч, говорять податківці, сумчани успішно проходять своєрідний тест на порядність і чесність. Вже продовж декількох місяців цікавляться, кому і в який спосіб треба подавати декларацію. Обов'язковому поданню підпадає податкова декларація, коли громадянин у 2013 році отримував доходи у вигляді інвестиційного прибутку, у вигляді іноземних доходів, а також отримував майно або кошти в спадщину, здавав оренду нерухоме або рухоме майно громадянам, а також інші доходи, які не оподатковувались. Декларацію платники подають за місцем проживання або через інтернет, скориставшись електронним ключем, точною копією особистого підпису. Третина городян віддала перевагу електронній формі, чим полегшила і собі, і податківцям процес декларування. Загалом за тиждень до завершення кампанії цифри по декларантах чималі. Як говорить практика минулих років, саме в квітні підвищується громадська активність щодо подання декларації про доходи та майновий стан. Так, на сьогоднішній день вже подано 799 декларацій громадян за декларованим доходом 139 мільйонів 300 тисяч гривень. Суми мають вже 14 мільйонерів, на 2 більше, ніж торік, а сума, якою поповнилася місцева казна, сягнула майже 3 мільйонів гривень. І це не межа, говорять податківці. До кінця кампанії тиждень і вони щодня готові надавати допомогу в оформленні та поданні документів.
Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. По периметру українського кордону сумські армійці риють протитанковий рів. Сьогодні їхню роботу приїхав оцінити голова облдержадміністрації. Адже техніка працює військова, а паливо фінансується з обласного бюджету. На горизонті російський гелікоптер, а на кордоні із східним сусідом українські військові риють траншеї. На створення одного метру рову ця потужна машина витрачає літр солярки. Мета цього – це убезпечити від проникнення важкої бойової техніки зі сторони Російської Федерації, танків, БТРів, а також запобігання проникненню контрабандистів, сепаратистів, диверсантів з того боку. 4 на 2 метри. Через таку перепону не пройде ані танк, ані бронетранспортер. Звісно, можна зробити переправу, але широким фронтом вже не рушити. Машина прикордонників на сьогодні пройшла близько 20 кілометрів. В області буде біля 60 кілометрів пророблено цією технікою. Також у нас по Глухівській ділянці працюють екскаватори військові, риють, ну, можливо, трошки менше рів, але теж забезпечують нам інженерне облаштування державного кордону. Довжина східного кордону із Сумщиною – 560 кілометрів. Та спецмашина знадобиться не усюди. На території Глухівщини багато природних бар'єрів для важкої техніки – річки, болота, ліси. Там будуть виставлені лише інженерні споруди. Раніше прикордонникам достатньо було такого рівчачка проти контрабандистів. Нині вони змушені копати рів проти танків. У прикордонному селі Покровка на перший погляд усе спокійно. Але люди бідкаються. З родичами, що живуть по той бік траншеї, на політичні теми краще не говорити. Дається в знаки російська пропаганда. Про імперські плани Росії тут намагаються не думати взагалі. Гул якийсь странний, ночами таке було, таке, що ну хто, немає ніде нічого, люди виходили, смотрели, що воно таке гуде, от гул іде, і все, ніде нічого нема. Ну, було страшно, мені лично страшно було. Ну, молодіж такі по 40-літні, що були в Афганістані, 50-літні, ті, звісно. Тільки біть їх і все. А хто? А я кажу, я не знаю. Ну, не знаю, що робити. Ну, не хочу я там жити. Ну, не хочу. Активність прикордонників місцевих заспокоює. Хоча люди сподіваються, захист військових їм не знадобиться. Ігор Стільцов, Сергій Митенко, АТВ. На сьогодні в мене все. Свіжу інформацію завжди можете знайти на сайті каналу www.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди та гороскоп. Побачимось на АТВ.